Сьогодні волонтерська команда народного депутата України Костянтина Павлова продовжила ліквідовувати наслідки стихії, які вчора працювали на найбільш складних ділянках, а це 10 об'єктів. Нардеп закликає долучатися до роботи усіх, аби якнайшвидше привести до ладу місто. Сьогодні, як і вчора, ми вместе з містом допомагаємо людям боротися з наслідками стихії, яка произошла, к сожалению, в нашому Кривому Розі. І сьогодні волонтери із моєї команди работают на сложных участках. Это сегодня более 10 объектов. Огромное спасибо всем, кто присоединился к этой работе. Большое спасибо нашим друзьям из других городов. Это Харьков, Мариуполь, Одесса, которые помогают нам бороться со стихией. И я сегодня обращаюсь ко всем, в том числе и к нашим политическим оппонентам, присоединяться к этой работе, потому что сегодня это наиболее важно.